У Харкові обстріляли військкомат. Потужний вибух пролунав о 4-й ранку. 4 часа утра приблизно, минут 9-10, отак 5-го. Взрив страшний. Бабахнуло так, от непонятно що. Спеціалісти вже виявили, що стріляла з гранатомета РПГ-18 «Муха». Харківська обласна прокуратура кваліфікувала це як теракт. Скільки було терористів та хто саме стріляв, поки що невідомо. Адже, як кажуть в Харківському медіацентрі Міноборони, зловмисники вибрали таку позицію, де їх не можуть зняти камери відеоспостереження. На щастя, від атаки на військкомат ніхто не постраждав, сама будівля також значно не ушкоджена. Снаряд влучив у стіну між першим та другим поверхом, розбито вікна та вибито цеглу в місці потрапляння снаряду.